Друзі, вітаю усіх! І у цьому відео збираюся вам показати, як я харчуюся протягом декількох днів. Одразу хочу вам повідомити, що я для себе не рахую калорії, білки, жири та вуглеводи у звичайному житті, так як я не маю певних конкретних цілей у харчуванні, тобто я не намагаюся схуднути, я не прагну набрати вагу, я просто харчуюся інтуїтивно і намагаюся це робити більш-менш корисно та збалансовано. Хоча моє харчування не ідеальне, яке воно має бути, але це життя. Іноді в реальному житті важко дотримуватися усіх правил нутриціології. Щодо калорійності, я знаю, що я харчуюся приблизно від 1600 до 2000 калорій на день. Звісно, це не однаково кожного дня. Бувають дні, коли у мене 3 прийоми їжі на день, буває ще 4. Так як вже казала, я харчуюся більш-менш інтуїтивно. У мене зараз 8:30 ранку, я відвезла сина у школу щойно, їду додому, погуляю з собакою і будемо готувати сніданок. Мені сьогодні дуже пощастило, тому що сніданок вирішив приготувати чоловік. Це у нас буде яєчня з томатами. Томати ми використовуємо заморожені, які у нас лишилися. Їх залили водою на хвилину, і тепер їх легше буде дрібно нарізати, і перед тим треба зняти з них шкірку. Вона теж легко знімається. Так само перець був заморожений, його намочили, він став м'якше і нарізаємо його невеликими кубиками. Розігріваємо сковорідку, додаємо трохи олії, починаємо спочатку обсмажувати томати, потім додаємо перець і готуємо так ще пару хвилин, щоб зайва рідина випарилася і овочі стали м'якішими. Тепер додаємо яйця, можна залишити прям так готуватися, але мій чоловік більше любить, коли яйця перемішані, тому перемішує їх. Далі сіль, перець і додатково спеції за смаком. Ми додаємо паприку і ще якісь спеції до яєчні. Готуємо так ще пару хвилин, щоб зайва рідина випарилася і яєчня буде готова. Наприкінці додаємо зелень. І тепер час розкласти це по тарілкам. Звісно, однієї яєчні буде недостатньо, тому я ще додаю сюди по половинці авокадо нарізаний з кибочками і також пару рисових хлібців. Посипаю тертим сиром і ось такий сніданок у нас сьогодні. А зараз я буду готувати обід одразу на декілька днів і зроблю заготовку для приготування вечері, щоб потім не витрачати на це багато часу. Спочатку ставлю варитися рис. Я беру 3 склянки рису і добре промиваю його водою до прозорості. Зазвичай я використовую рис басматі. У нього, до речі, глікемічний індекс майже такий самий, як і у бурого рису, але він, як на мій погляд, набагато смачніший, тому саме його я і використовую. Викладаю його у кастрюлю і заливаю водою у співвідношенні 1 до 1,5. Також я додаю сюди близько 1 чайної ложки солі. Ставлю варитися і тим часом займуся м'ясом. Тут у мене курячі стегна, їх я буду запікати в аерогрилі на вечерю, але зараз вже додаю до них сіль та спеції для курки. А також приблизно 2 столові ложки олії. На таку кількість тут 5 стегон. Перемішую їх, щоб вони добре просочилися спеціями і залишу так до вечора. А тепер беру куряче філе. Його я буду готувати на обід, тут близько 800 грамів, і це буде заготовка одразу на сьогодні і на завтра на всю родину. Я нарізаю його невеликими шматочками. До речі, рис вже почав кипіти, я роблю вогонь на мінімум та готую так під закритою кришкою ще 10 хвилин. Далі беру 3 яйця, це у нас буде такий маринад для філе. Додаю пів чайної ложки солі, 1,5 столові ложки олії, 2 столові ложки гірчиці 2 видів і перемішую. Додаю 1 столову ложку крохмалю і знову перемішую до однорідності. Рис вже зварився, я залишаю його під закритою кришкою, так постояти ще хвилин 15, а м'ясо відправляю у цей маринад. Знову добре перемішую і залишаю промаринуватися мінімум на 15 хвилин.
Потім я вирішила пошукати ще щось у морозилці, якісь овочі, наприклад, щоб приготувати їх до обіду, і знайшла перець і зелений горошок. Їх я буду тушкувати, перед тим перець дрібно нарізаю. Додаю у каструльку зовсім трохи олії і відправляю туди овочі. Так як вони повністю не розморозилися, воду не додаю, просто накриваю кришкою, але обов'язково додаю сіль і спеції, щоб вони були смачнішими. Тут в мене сушена цибуля, також додала сушений часник і паприку. Готую так буквально 10 хвилин на невеликому вогні. Ну а тепер починаю смажити куряче філе. Також буду це робити на невеликій кількості олії. Я додала близько 1 столової ложки, при тому, що м'яса в мене не доволі багато. Я розділила його на 2 половини і обсмажую так по декілька хвилин з кожного боку до золотистої скоринки. Тепер, коли все готово, розкладаю по контейнерах. В них буду зберігати ці страви у холодильнику, але я зараз одразу буду збирати порції на обід. На порцію я собі взяла 150 грамів рису, 200 грамів м'яса і десь 150 грамів овочів. Зазвичай я не зважую їжу, але так, щоб це відео було для вас більш інформативним, то на цей раз ми це зробили. Тепер готую салат, яким доповню запечені стегна, які у нас будуть на вечерю. Можливо, ви його вже бачили, бо я вже публікувала його в шортс і в інстаграмі. Нарізаний томат об'єднуємо в мисці разом з нарізаною зеленню. У мене це кінза, але якщо не любите, можна замінити її на якусь іншу. Також сюди додаємо червону цибулю, її необхідно тонко нарізати. Також сюди йде зернистий творог приблизно 100 грамів, сіль, перець і заправляємо ми салат 1 столовою ложкою соусу песто. Цей салатик, до речі, мені дуже сподобався, думаю, він буде дуже популярним, бо я вже бачила його рецепт у багатьох блогерів. Ну і я точно його буду готувати знову. Стегна я просто буду запікати в аерогрилі, бо це мій улюблений спосіб. Вони виходять соковитими, ароматними та смачними. Ну а тепер поєдную це все на тарілці. Салат на порцію я взяла половину, бо мені здалося, що його забагато. А це вже у нас наступний день, готуємо сніданок. Беру авокадо, розрізаю його і буду зараз робити з нього намазку. Спочатку розминаю його виделкою. Далі додаю трохи лимонного соку, щоб він не потемнішав. Заздалегідь я вже зварила 2 курячих яйця і чищу їх від шкорлупи. Не знаю чому, але завжди, коли варю 2 яйця, одне чиститься нормально, а інше ні. Яйця додаю до авокадо і перемішую. Також в мене лишилося трохи зернистого творогу, буквально 2 столові ложки, його теж додаю та посипаю сіллю та перцем. Відрізу шматочок цільнозернового хлібу, шматочок доволі великий в мене вийшов, вагою 100 грамів. Обсмажу його на сухій сковороді з обох боків. І тепер змащую його нашою намазкою. Зверху посипаю спеціями і ось такий сніданок у мене. Також доповнюю його кавою з молоком. Вся намазка у мене на хліб не вмістилася, тому я потім ще доїла її окремо. А через декілька годин в мене був солодкий перекус, це морозиво і фрукти, полуниця та банан. Обід такий самий, як у нас був у попередній день, рис, курка та овочі. А потім ми вирішили трохи збільшити свою активність та відправилися на прогулянку в парк. Повернулися додому ми вже пізно і не було бажання щось готувати, тому на вечерю у нас сьогодні творог з йогуртом, полуницею та бананом.
підсолоджувачі я не додаю, але ось син вирішив, що йому треба ще сюди додати шоколадне морозиво. Але потім в мене раптово з'явився настрій на прибирання, і я вирішила нарешті навести порядок на кухні, бо не прибирала тут ще з попереднього дня. Плита була дуже брудна, і я, в принципі, вирішила заодно помити і всі поверхні. Тепер, коли тут порядок, я тільки зроблю заготовку для завтрашнього сніданку. 50 грамів вівсянки, це цільнозернова плющена вівсянка, заливаю її водою, залишаю прямо у такому вигляді. На наступний день вона вбере у себе рідину, набухне, я додам трохи солі і ставлю її варитися. Після закипання вариться буквально пару хвилин і буде готова, хоча зазвичай така вівсянка вариться близько 30 хвилин. За бажанням можна додати більше рідини, щоб вона не була надто сухою. До неї приготую яйцо пашот у мікрохвильовці. Яйце я відправляю у воду і ставлю так на 2 хвилини у мікрохвильовку. Можна готувати 1,5 хвилини, якщо ви полюбляєте, коли жовток повністю рідкий. До вівсянки я додаю трохи тертого пармезану, яйце і зелень. Також додаю сюди трохи насіння гарбуза і ось такий сніданок. Ну і, звісно, кава. На обід чоловік приготував сьогодні ковбаски, поки мене не було вдома. Вони у нас лежали в морозилці, і ми вирішили, що час з ними вже щось нарешті зробити. Ну а я приготувала до них на гарнір салатик. Тут у нас томат, я нарізаю його кубиками, додала до нього сир фета, оливки та руколу. Заправляю сіллю та оливковою олією. Також додала трохи базиліку. Крім салату, на гарнір ще приготувала макарони. До них додала трохи вершкового масла. Порційно також ще додала тертий сир і ось такий обід. Потім в мене було трохи вільного часу, і я вирішила відправитися в парк на невелику пробіжку. До того ж, погода була не спекотна і просто був ідеальний момент для цього. На вечерю буду готувати рол з кабачку. Я знімала його рецепт для шортс, тому показую його вам дуже кратко. Тут в мене 150 грамів тертого цукіні, 150 грамів тертої моркви, 1 яйце і 50 грамів тертого сиру. Ну і, звісно, трохи солі. Формуємо ось такий прямокутник на пергаменті і ставимо запікатися приблизно на 30 хвилин при 180 градусах. Якщо ви не підписані на мій канал, то обов'язково підписуйтесь, щоб ви не пропустили цей та інші рецепти. А ось що буду використовувати для начинки: томат, це куряче стегно, що ми запікали ще в перший день, рукола та вершковий сир. Я розділила цей рол на 2 частини, бо так він виходить надто великим і їсти його незручно. І ось така в мене вечеря. А потім пізніше ввечері мені захотілося ще з'їсти трохи полуниці разом із чаєм. Друзі, на сьогодні це все. Сподіваюся, що це відео вам сподобалось, було цікаво. Якщо це так, залишайте обов'язково свої коментарі та вподобайки, щоб я це розуміла. І якщо цей формат дійсно вам сподобається, я буду робити його частіше. Ну і, звісно, підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. І побачимося з вами у наступних роликах.